почав зростати у ціні, вартість тепличного огірка із початку тижня підскочила на 23%, а порівняно із серпнем минулого року – на 33%. Середня вартість звичного сезонного овочу – 25 гривень. Причини ж наступні. За словами самих виробників, різкі температурні перепади спровокували поширення хвороб огірка, що призводить до зниження вибірок у стаціонарних тепличних комбінатах. Зараз цю ситуацію погіршують спека і посуха. Водночас українські фермери, крім іншого, повідомляли про скорочення виробництва огірка відкритого ґрунту поточного року через проблеми з поливом. Домашній огірок можна купити і за 15, проте люди шукають гарний на вигляд овоч, а він, звісно, коштує більше. Ще городнього огірка хватає, то ціна на огірок ще більш-менш нормальна. 25, 30, 35, в залежності від розміру огірка. Починається тепличний огірок, то він трохи буде дорожчий, ніж той, що порівняє городній. Бо городній вже огірок кінчається, він крутиться. За словами пані Галини, ціна зростає на цвітну капусту і брокколі, а це все наслідки погодних умов. Де жара, капуста не зав'язується так, як треба, і тому, як коли вона гарна, то вона її зростає ціна. Коли капуста йде в плямочку або жовта, то ціна ще нормально 40 гривень, 40-45. Знизилися в ціні й овочі на борщовий набір. За кілограм картоплі просять в середньому 15 гривень, буряк, цибуля та морква – по 20, а за капусту потрібно віддати близько 30 гривень. Буряк уродив дуже гарно цього року. Думаю, що навпаки, як почнуть всі свої купати, то вона тільки буде падати. Цибуля 20 гривень теж. Якщо взяти затрати на її вирощування, то це недорого. Більше наросло, дощ іде, тепленько, морква росте, сприятливі погодні умови. Картопля, дивіться, якщо йдуть сорта такі, що більш сипкі, червона, є біла роса, йде агрія, то вони десь гривень 15. А якщо такі сорта, що більш популярні, як слав'янка, то вони йдуть 12 гривень, 10 гривень. Змінилася і вартість перцю. На початку літа за нього просили щонайменше 100 гривень. Нині можна знайти і за 30. Да, ціна на перчик впала. Ну, сподіваємося, що буде ще нижче. Думаю, що должен бути. Да. Є ціна і 55, 65, 30, 35 гривень. Була і 100, і 120. За словами економіста Олега Пензена, зараз спостерігають значний спад цін на сезонні овочі та фрукти. Та уже восени вони знову підуть вгору. Додав, минулого року продукти коштували на 11% менше. Ми маємо дефляцію. Дефляція – це зниження вартості продуктового кошика. Порівняно з червнем у липні місяці. По серпню ще цифр немає, але приблизно та сама тенденція зберігається. Тобто продуктовий кошик став дешевше, хоча загальна інфляція у нас сповільнилася до 11% рік до року, але місяць до місяця у нас від'ємна інфляція. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини. 33-й телеканал.